Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Німецька машинобудівна компанія розпочала виробництво для України самохідних артилерійських установок. Про це повідомив радник компанії. У грудні уряд ФРН офіційно підтвердив, що готує для України 18 одиниць найновіших колісних САУ. Міністр оборони України звернувся з відповідним запитом до ФРН у липні 2022 року. Артилерійські установки калібру 155 мм мають довжину ствола 52 калібри. Система має автоматизований баштовий артилерійський модуль. Модуль безлюдний, тому в екіпажі установки усього дві людини. Боєкомплект модуля становить 30 снарядів. Виробником заявлено, що дальність стрільби становить 40 та 52 км в залежності від снарядів. Також САУ здатна застосовувати далекобійні снаряди «Вулкана» та «Екскалібур». Загальна бойова маса машини становить 39 тонн. Боєприпаси українського виробництва калібру 152 мм почали надходити до українських артилеристів. Їх вдалося ідентифікувати завдяки особливості конструкції. Снаряд зібраний з двох відфрезерованих частин. Ймовірно, це варіант осколково-фугасного снаряду для гаубиць Д-20 «Мстабемс» та С-102 «Акація». Про те, що в Україні налагодили виробництво снарядів калібру 122 та 152 мм, міністр оборони України заявив у листопаді 2022 року. Згодом «Укроборонпром» запустив флешмоб, під час якого відомі українці підписували нові та непофарбовані снаряди українського виробництва. В Україні фахівці модернізували шведські всюди ходи для потреб Збройних сил України. Військовим передали два автомобілі у санітарній версії для евакуації поранених. Всюди хід обладнаний таким чином, що може рухатись по болоті та снігу. Всюди ходи шведського виробництва привіз до України благодійник. Фахівці одного з підприємств у неробочий час на волонтерських засадах взялися до модернізації транспорту. Загалом планується модернізувати ще 12 одиниць транспорту для потреб військових. Перші два всюдиходи вже вирушили до бійців. Всюдихід створений для роботи в холодну погоду на м'якому ґрунті і добре зарекомендував себе за таких умов. В Україні підприємство налагодило процес виготовлення кевларових шоломів і виготовляє їх для наших захисників. Зазначається, що під час виробництва кевларових касок на підприємстві дотримуються усіх технологій, а потім проводять випробування. Для порівняння брали натівські та ізраїльські шоломи, а потім експериментували з ними і щоразу вдосконалювали власне виробництво, як розповів директор компанії-виробника. Ми відстрілюємо шоломи в спеціалізованих лабораторіях, де вимірюють навіть швидкість кулі, тож виготовляємо сертифікований продукт. Ці шоломи поєднують у собі високу міцність і малу вагу, а кожен важить трохи більше кілограма. Українська компанія з виробництва електробайків планує у 2023 році відкрити завод у Сполучених Штатах Америки. Про це повідомив співзасновник компанії, за його словами. Будівництво заводу потребує десятки мільйонів доларів, тож наразі українська компанія шукає потенційних інвесторів. Як він сказав, йдеться про не один десяток мільйонів доларів. Ми зараз на етапі пошуку цих інвестицій. Також він додав, що веде перемовини з інвесторами та зустрічається з представниками різних штатів. Як зазначив представник компанії, я зустрічався з різними губернаторами, вони зацікавлені та готові нас бачити в себе. У Каліфорнії, у Техасі, Північній Кароліні та Нью-Йорку. Ми готові відкриватися, питання лише в грошах. У планах українського виробника електробайків відкрити завод вже цього року. Солодощі Асканія та українське вино 1821 бренду Болград з'явилися на полицях двох торгівельних продуктових мереж Японії. Про це повідомив посол України в Японії. Як він сказав, відразу дві мережі продуктових магазинів Японії порадували появою українських продуктів. Вином 1821 і розширеним асортиментом солодощів Асканія. На світлинах, які оприлюднив посол. Пляшки з українським вином прикрашені спеціальною біркою з написом «Купуючи цей продукт, ви підтримуєте український народ». Українська мережа ресторанів «Чорноморка» 9 грудня відкрила перший заклад у Варшаві, як зазначили, перша українська «Чорноморка» у Варшаві.
Ресторани мережа «Чорноморка» починала свій бізнес із вилову риби, яку постачали з півдня України до закладів Києва. У 2013-му почали відкривати перші ресторани, кількість яких зросла на хвилі ресторанного буму 2018-2019 років. Власний вилов риби став конкурентною перевагою мережі. Відомо, що до мережі «Чорноморка» належать одноіменні ресторани в різних містах України. Україна та Об'єднані Арабські Емірати оголосили про намір укласти угоду про всеосяжне економічне партнерство. Зазначається, що за результатами 2021 року загальний обсяг двосторонньої торгівлі встановив рекорд та склав 1 мільярд 147 мільйонів доларів. Угода про всеосяжне економічне партнерство допоможе розкрити повний потенціал співпраці у сферах торгівлі та інвестицій, а отже сприятиме розвитку бізнесу. Надзвичайно перспективним є співробітництво в інфраструктурних проєктах, енергетиці, фармацевтичній промисловості, а також у сфері інновацій, досліджень, розробок та технологій. Наразі перемовини між Україною та Об'єднаними Арабськими Еміратами щодо укладання угоди вже розпочалися. Грудень 2022 року приніс два рекорди в історії України за зовнішньою допомогою та загальному фінансуванню бюджету за місяць. За грудень Україна отримала 5,5 мільярдів доларів або понад 200 мільярдів гривень міжнародних кредитів та грантів у бюджет. Це рекорд, попередній найбільший результат був у серпні – 172 мільярда гривень. Також за загальним надходженням за грудень теж абсолютний рекорд в історії України – понад 365 мільярдів гривень за місяць. Загальна міжнародна фінансова допомога України у 2022 році становила 31 мільярд 200 мільйонів доларів. Трохи більше 14 мільярдів – це безкоштовні грантові кошти, а 17 мільярдів 160 мільйонів доларів – дешеві кредити. «Укренерго» залучило 300 мільйонів євро кредитних коштів Європейського банку реконструкції та розвитку, а також 72 мільйона євро грантових коштів від Нідерландів для відновлення мереж та підвищення фінансової стабільності компанії. Про це йдеться в повідомленні «Укренерго». Зокрема, 150 мільйонів євро кредитних коштів та 72 мільйона євро гранту будуть спрямовані безпосередньо на закупівлю обладнання, яке терміново необхідне для підстанцій. Решта 150 мільйонів євро кредиту буде використана для виконання фінансових зобов'язань компанії. Франція передала Україні 100 генераторів середньої потужності для проходження опалювального сезону. Про це повідомляє Міністерство енергетики України. Як заявило у міністерстві, дякуємо Франції за підтримку та, зокрема, за ці генератори. Всього на сьогодні було сформовано 32 гуманітарні вантажі від Франції для України, які включають і допомогу для енергетичного сектору. Переданий вантаж включає генератори різної потужності. Це обладнання було придбане у Франції та доставлене в Україну за допомогою механізму цивільного захисту Європейського Союзу. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. Якщо все буде гаразд, бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.